Волонтерський пункт у шпиталі почали облаштовувати влітку 2014 року. Будівлі реконструювали за волонтерські кошти. Відкрили пункт у січні 2015-го. Тут годують бійців, збирають допомогу для пацієнтів шпиталю, захисників на фронт та мешканців сірої зони. 31 січня керівництво заявило волонтерам, що вони повинні покинути територію шпиталю, розповідає волонтерка Олександра Каладжиєва. І зараз просто нам поставили перед фактом, що ви знаходитесь тут. Це все почалось після того, як я на всі соціальні мережі показала, в якому стані знаходяться наші поранені. Душові дві розбиті, построїли якусь нову, такий як гробік з кирпича, і туди ніхто не може зайти, і вона не працює. Забороняють використовувати пральні машини, які були подарені також волонтерами та меценатами у відділення, для того, щоб хлопці могли особисті речі свої прати. Сергій Щеглов – боєць 43-ї окремої артилерійської бригади. Отримав поранення у зоні бойових дій. Лікується у шпиталі вдруге. Говорить, умови з кожним роком все гірше. Зараз помитися – проблема практично у усіх відділеннях. Не вистачає бойлеру на всіх, а вони його по годинам вмикають. Наче, як і кажуть, що фінансування у повному обсязі. Треба тоді робити жорсткішим контроль за фінансами, щоб вони нікуди не йшли, якщо вони говорять, що все є. Олександр Макуха скаржиться на лікування у шпиталі. Чоловік перебуває тут 3 тижні з черепно-мозковою травмою. Курс лікування, за словами чоловіка, за цей час йому досі не призначили. Вообще ніяких. Будемо досліджувати, там обслідування. І обслідування вже закінчилися, і все на тому ж рівні залишилося. Медикаменти та побутові речі у шпиталь постачають волонтери, розповідає боєць на позивний «Кобра». Тих дівчат хочуть прибрати, які допомагають хлопцям, які приїжджають інколи в самих лише бинтах. Футболки, труси, шкарпетки, такі дрібниці. І одяг дають, і взуття. Те ж саме стосується і медикаментів. Я не розумію, кому це вигідно? Війна ще не скінчилася. Волонтери допомагають шпиталю і ремонтом, шукають техніку, пральні машини, апаратуру, всі медичні препарати. Є лежачі поранені у шпиталі, за ними теж потрібен догляд. І волонтери все це роблять. За словами Олександри Каладжиєвої, наприкінці 2014 року вона дізналася, що у 2007-му шпиталь вивели з власності Державного фонду майна, і він у залогу в російському банку. У 2015 році будівлю повернули у фонд держмайна. Тоді волонтери підняли питання про необхідність укладення договору з квартирною експлуатаційною частиною, розповідає Олександра Каладжиєва. 3 роки тому, коли прийшов цей керівник шпиталю, ми обговорювали те, що потрібно підписати договір з Кечем. Ми чекали, коли там все прийде вже в юридичну норму, коли шпиталь повернеться під Міністерство оборони, Держмайно, та стане на баланс якогось експлуатаційного сервісного центру. Ми готові підписати договір, але нам треба, щоб це підтримав і начальник шпиталю. Ми звернулися за коментарем до керівництва військового шпиталю. У телефонній розмові заступник начальника шпиталю по роботі з особовим складом Сергій Бачинський повідомив, що керівник шпиталю від коментарів відмовляється. Мовляв, він не має жодного відношення до закриття волонтерського пункту. Це рішення ухвалено Дніпровським квартирно-експлуатаційним відділом, зв'язатися з яким нам не вдалося. Ми надіслали журналістський запит до Міністерства оборони України, яке є засновником квартирно-експлуатаційного відділу, з питанням, чому договір оренди за 4 роки не був укладений. Та чи планують його укладати, на відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, новини 51-го. У Дніпрі хлопець кинувся у крижане озеро, щоб врятувати собаку, який тонув. Пригода сталася 31 січня у парку імені Глоби о 10-й ранку. Рятівником виявився 23-річний мешканець Києва Владислав Шпаченко. До Дніпра він завітав по роботі. Хлопець розповідає, що прогулювався парком і почув, що скиглить тварина. Побачив, що собака тоне у воді. Відразу ж набрав 101. Поки набирав рятувальників, собака кілька разів провалився під воду, тому вирішив рятувати самотужки. Відповідає Владислав Шпаченко. Адміністрація парку питалась як-то... Адміністрація парку намагалася якось допомогти собаці. Це було дуже складно, повільно. Десь вони приходили, десь йшли. До того моменту, як я прийшов, собака знаходився вже 10 хвилин у воді. Плюс 3 хвилини на виклик служби і міркування. Я розумію, що ось-ось ще пару хвилин і він потоне. Він один раз під воду провалився, потім другий раз. У цей момент я зрозумів, що треба щось робити. І я поплив. Я поплив.
Співробітники ДСНС зв'язалися з хлопцем та вручили нагороду. Сьогодні з нагоди, такої доброї нагоди, можна сказати, героїчного поступку цієї людини, яка сьогодні виконала свій громадський обов'язок, такий як молодого громадянина нашої держави, який, незважаючи на те, що на вулиці дуже холодно, і він же ж сказав, да, боїться холоду, але відкинув ці всі страхи і прийняв рішення не витрачати час і врятувати це живого домашнього улюбленця і не надати йому можливості залишити наш світ. Тому від головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України у Дніпропетровській області хотілося б нагородити Шпаченка Владислава Володимировича за його героїчний поступок і врятоване життя. Дякую.